Комітет з питань соціальної політики розглянув основні напрямки, які буде вносити урядом щодо пенсійної реформи. У нас є концептуальне зауваження до цих напрямків, до цих шляхів, якими нібито буде проведено осучаснення пенсій тим громадянам, яким призначена була давно пенсія, і шляхи наповнення і погашення дефіциту пенсійного фонду. Я звертаюсь до представника уряду і дуже прошу вас попрацювати з цим основними напрямками, з якими ми були ознайомлені, щоб все ж таки той законопроект, який напрацьовується Міністерством соціальної політики, він відповідав 46 статті Конституції України. І я дуже прошу, щоб внесли найближчим часом до парламенту цей проєкт закону, для того, що всі 4 тижні, які буде Верховна Рада, не буде працювати в сесійній залі, наш комітет зміг попрацювати, і що в травні ми цей законопроєкт, якщо він буде задовольняти наших громадян, прийняли.